600 квадратних кілометрів Херсонщини опинилися під водою через підрив росіянами дамби Каховської ГЕС. Майже третина затопленої території – це правий берег і вдвічі більше – на тимчасово окупованому лівобережжі. Про це повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. На правому березі підтоплено 20 населених пунктів. Попередньо відомо про понад 2600 пошкоджених будинків. На ранок вдалося евакуювати 2000 людей, 1500 з них – це мешканці мікрорайону Корабел. Зранку приїхав по тимчасовим пунктам допомоги. Загалом люди втомлені, але забезпечені і нагодовані. Бажання виїжджати далі в інші області у них немає. Нагадую, якщо вам потрібно евакуюватись, телефонуйте на гарячу лінію ХОВА. Вам допоможуть не тільки з виїздом, а й облаштуванням на новому місці. Лівий берег – ситуація надзвичайно важка. Люди потерпають не тільки від великої води, а й російського терору та небажання окупантів допомогти людям.